У Дніпровському дитячому садку номер 338 відремонтували покрівлю. У закладі скаржилися на протікання даху під час опадів. У департаменті гуманітарної політики міської ради включили садок у список планових ремонтних робіт. У ході роботи замінили шар рубероїду на новий, оновили примикання до стін парапетів та накривки на парапетні шви, щоб вода не потрапляла у міжпанельні шви будівлі. Заміну 400 квадратних метрів покрівлі встигли зробити за 2 тижні. У нас є гарантійні зобов'язання по ремонту покрівель. В залежності від виду ремонту вони можуть бути 3 роки або 5 років. Це в відповідності до ДБНів, які трактують норми гарантійних зобов'язань відносно видів капітального ремонту, капітального та поточного ремонту.